Вітаю, шановні спікери, вітаю учасники і всі ті, хто з нами онлайн. Мене звати Ірина Кошель, я директор команди підтримки реформ Міністерства інфраструктури України. Мені дуже приємно бути сьогодні тут з моїми колегами, які закохані у внутрішній водний транспорт, та виступати перед такою поважною аудиторією. Спочатку хотіла би представити наших сьогоднішніх спікерів. Пані Наталі Фарсюк, заступник міністра інфраструктури України з питань європейської інтеграції. Пан Олександр Голодницький, виконуючий обов'язки голови державного підприємства «Адміністрація морських портів України». Пан Василь Шевченко, експерт з транспорту, перший заступник та в.о. міністра транспорту та зв'язку з 2008 по 2010 роки. Пані Ольга Копійка, голова комітету з логістики та співголова з розвитку річкової морської інфраструктури Європейської бізнес-асоціації. Пан Едвін Лок, керівник проєкту «Сприяння транспортного розвитку річки Дніпро». З нами також онлайн пан Джейсон Пелмар, голова регіонального представництва Міжнародної фінансової корпорації IFC в Україні, Білорусі та Молдові. В найближчу годину ми поговоримо з вами про внутрішній водний транспорт та його вплив на розвиток міжнародної торгівлі. Думаю, що основним лейтмотивом нашої дискусії буде реформа внутрішніх водних шляхів. У грудні минулого року відбулася історична для нас транспортників подія. Верховна Рада України прийняла законопроєкт і проголосувала за прийняття закону України про внутрішній водний транспорт. Наприкінці року президент підписав цей законопроєкт. Наша галузь внутрішнього водного транспорту у зв'язку з цією подією отримала легалізацію і отримала регулювання сфери внутрішнього водного транспорту. Що встановлює цей закон? Багато про нього дуже говорять. Кажуть, що він є новаторським, реформаторським та євроінтеграційним. Так, він встановлює нові правила гри на ринку внутрішнього водного транспорту. Він встановлює, що таке внутрішній водний транспорт та внутрішні води України. Він розмежовує морські та водні шляхи. Він закладає основні принципи фінансування внутрішнього водного транспорту. Встановлює відповідальність за розвиток та функціонування сфери внутрішнього водного транспорту. Встановлює вимоги до суден, до членів екіпажу суден, вимоги до маломірних суден, водних мотоциклів тощо. Також вводиться дуже багато різних понять, таких як реєстр об'єктів водної інфраструктури та інше. На жаль, з нами сьогодні не змогли бути присутніми з поважних причин представники Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури. Однак саме завдяки особистим зусиллям голови комітету Юрія Кісіля, голови підкомітету з питань внутрішнього водного транспорту пана Артема Ковальова та безпосередньо міністра інфраструктури Владислава Криклія, ми з вами можемо тут стояти, розмовляти і розказувати про новий закон, про початок нашої реформи. Особисто також пишаюсь тим, що наша команда підтримки реформ була дотична до цього історичного процесу. Однак прийняття закону – це не є панацея. І фактично закон не вирішує всю проблематику, яка є в сфері внутрішнього водного транспорту. У нас дуже багато роботи. Отже, про це і поговоримо. Дуже хотіла, щоб це була розмова про розвиток, зростання, плани та майбутнє. Почнемо з Наталі Фарсюк. Пані Наталі, про плани міністерства, про те, що дала реформа внутрішніх водних шляхів, та що буде далі, як ви бачите? Наталя Валерія, на жаль, у нас технічні незручності, вам зараз змінить мікрофон, вас не чутно.
Тобто в нас є невеличка пауза, коли ми можемо... Я думаю, на даному етапі я передам слово, щоб не було затримок. Ми поговоримо з представниками бізнес-спільноти. Пані Ольга Копійка. Ольга, протягом року, коли ми дуже плідно працювали над законопроектом, Європейська бізнес-асоціація активно брала участь в його обговоренні, в наданні пропозицій та, врешті-решт, в його підтримці. Що дає бізнесу цей закон? Що дав бізнесу початок цієї великої реформи? Які ваші сподівання та надії? Пані Ольга. Так, дякую. Дякую за надане слово. Мене, мабуть, теж не чутно, да? На жаль. Ольга, вас чутно? Так, вже є зв'язок. Отже, так, насправді дуже приємно вперше говорити не про законопроекти, не про якісь версії цього документу, а вже про прийнятий закон. Я хочу сказати, що для бізнесу, для тих компаній, які є у складі Європейської бізнес-асоціації, це була одна з найбільш довгоочікуваних ініціатив в річковій галузі для запуску річкових перевезень як найбільш економічно привабливих та екологічних перевезень річками України. Оскільки це має важливе значення для перерозподілу вантажопотоку, який йде до морських портів України, і не тільки до морських портів України, з автомобільних шляхів та із залізниці. Хочу сказати, перш за все, про дві важливі речі. Перш за все, цей законопроект, його прийняття є важливим кроком на шляху до повноцінного членства України у Європейському Союзі, оскільки прийняття даного законопроекту, імплементація директив Європейського Союзу, що було передбачено угодою про асоціацію України-ЄС, підписаною у 2015 році, це було важливим кроком і є на шляху до нашої інтеграції і повноправного членства в Європейському Союзі. По-друге, я хочу сказати, що даний закон став реально прикладом ефективного діалогу між державою і бізнесом, де бізнес в багатьох випадках був почутий, оскільки було дуже багато баталій, дуже багато різних версій законопроекту, але остання версія, яка врешті-решт була прийнята Верховною Радою у другому читанні і підписана президентом, відображає ключові коментарі, які надавалися бізнесом. Звісно, іноді, знаєте, здавалося, що цей законопроект не буде прийнятий ніколи, і бізнес буде тільки тренуватися в читанні різних версій законопроекту. І дуже добре, коли наші такі негативні прогнози не збулися, а було прийнято дійсно якісний документ. Я не кажу досконалий документ, оскільки тільки практика покаже, наскільки правильні ті речі, які були закладені. Але в цілому це дійсно якісний документ, який започаткував реформу внутрішніх водних шляхів. Я хочу коротко зупинитися на тих ключових моментах, які, на наш погляд, дадуть поштовх перевезень внутрішніми водними шляхами. Перш за все, це питання безоплатності перевезень внутрішніми водними шляхами України. Оскільки ми пам'ятаємо різні версії законопроекту, коли закладалося і річковий збір, на сьогодні в ряді норм закону чітко передбачено, що плавання судноплавства на внутрішніх водних шляхах є безкоштовним, відмінені плати за шлюзування, відмінені плати за розвід мостів, відмінені плати за спецводокористування. Окрім того, судна під час здійснення каботажного рейсу звільнені від сплати всіх портових зборів, окрім маякового, якірного і причального. Це дійсно ключова важлива зміна. Судна під іноземним прапором звільнені від канального збору. Дуже важливо, що закон нарешті заклав фінансування, стале стабільне фінансування внутрішніх водних шляхів і передбачено створення державного фонду внутрішніх водних шляхів. Звісно, цей рік є важливим для того, щоб цей закон був прийнятий і розпочалася повноцінна ефективне
фінансування для внутрішніх водних шляхів. Перш за все, це стосується шлюзової системи, яка на сьогодні, звісно, знаходиться за багатьма дослідженнями в аварійному стані. І наявність сталого фінансування внутрішніх водних шляхів є ключовим для розвитку галузі, оскільки на сьогодні шлюзова система є тим вузьким місцем, яке стримує розвиток річкових перевезень. Як з точки зору строку, коли судна стоять в очікуванні на відкриття шлюзів, і, по-друге, як з точки зору пропускної здатності. І ми надіємося, що та підзаконна нормативно-правова база, яка буде розроблятися, і вирішить ряд інших питань, наприклад, щодо одночасного шлюзування декількох барж, і ремонт шлюзів забезпечить це на законодавчому рівні. Я хочу коротко сказати ще щодо розвитку вантажопотоку. Ми багато чули про цифру 60 мільйонів тонн вантажів, які перевозились річками за часів Радянського Союзу, але треба бути оптимістами, і на сьогодні ми говоримо багато експертів про цифру 30 мільйонів тонн вантажів. Хочу сказати, що 2020 рік було перевезено 11,2 мільйони тонн вантажів, трішки менше, ніж це було 2019 року, коли було перевезено 11,8 мільйонів тонн вантажів по річці Дніпро. Хочу сказати, що 2020 рік трішки зменшення за рахунок суттєвого зменшення перевезень зернових вантажів, оскільки відсоток впав десь на 30%, зернові вантажі знизилися, і це природні погодні умови, які зумовили таке падіння. Але якщо подивитися на 6 областей, які знаходяться вздовж річки Дніпро, то потенційна вантажна база зернових вантажів, я не кажу навіть соняшника, це більше 16 мільйонів тонн вантажів. Це 100-кілометрове плече, тобто 14 мільйонів тонн вантажів – це та база потенційна, за яку може боротися річка і яка може перейти на річку. Деякі експерти оцінюють трішки більше плече і оцінюють 8 регіонів, і це потенційно близько 40 мільйонів тонн зернових вантажів. Тобто ми розуміємо, що є потенціал до збільшення річкових перевезень тільки в зернових вантажах майже втричі. Окремо і доля зернових вантажів в структурі всіх перевезень по річці Дніпро займає близько 40%. 45% займають будматеріали. Ми розуміємо, що останні роки ми бачили зростання перевезень будівельних матеріалів річками України, і це пов'язане з великим будівництвом, яке було розпочато. Але очікування такі, що ця тенденція буде зберігатися, і важливо її зберігати. Окрема доля належить металопродукції, яка протягом останніх 5 років також зростала. Це був несуттєвий зріст, але тим не менше був цей близько 5% за останні 5 років. І оцінки певних металургійних компаній також кажуть про те, що річка є реальною альтернативною залізничним перевезенням з економічної точки зору. Тобто тариф рахується, і за умови, якщо по Укрзалізниці будуть пікові періоди і певні питання, то можна буде розподіляти вантажопотік і металопродукції по річках України. Хочу сказати, що попереду ще дуже багато роботи. Це дійсно прийняття закону про державний фонд, про спецфонд. Це прийняття підзаконної нормативно-правової бази. І тут ми дивимося перш за все на Міністерство інфраструктури, очікуємо на перші драфти і готові активно долучатися до цього процесу, оскільки від якісної імплементації тих норм, які були закладені на рівні закону, залежить старт цієї реформи. Бо, відверто кажучи, багато питань, які були там критичними і не могли дійти до розуміння, вони якби були зняті з рівня закону, і тепер насправді Міністерство інфраструктури має відповісти на ці питання під час розробки на підзаконної нормативно-правової бази. Наприклад, це питання держпідприємства. Хто це буде? Чи буде створено нове підприємство? Чи якісь функції все ж таки будуть передані діючим підприємствам? Яким саме? Тобто ці всі питання ще мають бути проаналізовані протягом цього року до вступу в дію закону України про внутрішній водний транспорт. Якщо будуть будь-які питання, готова відповісти. Дякую. Дякую, пані Ольга. Ви дуже влучно зазначили про плідну взаємодію, і це був такий дуже гарний приклад, коли держава та бізнес працювали разом над розробкою концепту державної політики. Цей закон, можна сказати, відповідна синергія наших з вами зусиль. Так. Ви підняли дуже важливу тему і дуже болючу, стосовно фінансування внутрішніх водних шляхів.
інформаційно загальний обсяг необхідного фінансування операційної діяльності на 5 років становить 2,3 мільярди гривень. Потреба у капітальних інвестиціях становить 4 мільярди гривень. Відповідно, в середньому за рік операційні та капітальні витрати разом складуть більш 41 мільйона доларів США. Розвиток внутрішнього водного транспорту вимагає забезпечення стабільного фінансування. Як зазначила пані Ольга, в Верховній Раді України зареєстровано законопроект про утворення спеціального фонду державного бюджету, спеціального фонду внутрішніх водних шляхів. По аналогії з державним дорожнім фондом, даний фонд забезпечить стабільне фінансування галузі внутрішнього водного транспорту. Дякую, пані Ольга. Пані Наталя, стосовно планів міністерства. Пробуємо мікрофон. Да, дякую, працює. Я тебе чую. Доброго дня, шановні колеги. Перепрошую за технічні несправності. Мені дуже приємно, що насправді цю панель відкрив бізнес, тому що дійсно оцінка бізнесом нашої спільної діяльності для нас є дуже важливою. І так, як вже було зазначено, в нас попереду, як в Міністерстві інфраструктури, насправді дуже багато роботи. Ми підрахували десь порядка 70 підзаконних нормативних актів. Ми мусимо розробити і бажано, звичайно, прийняти цього року, для того, щоб з 22-го року вже закон нормально функціонував і працював. Що стосується теми нашої, розвиток, власне, міжнародної торгівлі і взаємозв'язок з водними шляхами, цей закон вже відкриває двері для такої співпраці шляхом, перш за все, імплементації директив ЄС з метою гармонізації наших перевезень і спрощення процедур, наприклад, скасування дозволів одноразових на заходження суден в порт, спрощення інших документальних формальностей для судна, які будуть заходити в річкові порти, питання суднової безпеки, хоча це питання не тільки річкової, а й морської безпеки, воно дуже для нас актуальне, і ми працюємо як Міністерство інфраструктури над нормативно-правовими документами, які імплементують директиви ЄС, які ми зобов'язалися, як Україна по угоді про асоціацію, імплементувати в наше національне законодавство. Всі ці речі, вони є для нас дуже важливими, і, звичайно, прийняття цього закону стало дуже потужним поштовхом в нашому діалозі з ЄС. Хочу сказати, що ми дуже давно зверталися до Європейської комісії з проханням включити наші річки Дніпро, Південний Буг та Дунай в мережу ТІНЦІ, да? Це міжнародні коридори. І, власне, після прийняття цього закону наш діалог нарешті знайшов конструктивний такий відгук з боку наших партнерів. Вони вже запросили від нас суто технічну інформацію, ми вже надали їм координати, інші технічні документи. І сподіваємося, що вже незабаром наші річки, Дніпро і Південний Буг в першу чергу, і, напевно, українська частина Дунаю трошки пізніше, будуть включені на мережі ТІНТІ і з'являться нарешті на світовій карті для того, щоб сприяти додатково інвестиціям. Як вже було зазначено, в нас є дійсно вузькі місця для розвитку наших внутрішніх шляхів. Перше за все, це шлюзи. Також після прийняття цього закону в нас відразу почався діалог з Європейським інвестиційним банком. Ми на сьогоднішній день вже з ними опрацьовуємо нашу заявку на залучення фінансування на ремонт 6 шлюзів, на річкову інформаційну систему і на приймальні споруди. В них вже є такий дуже хороший досвід з іншими країнами ЄС саме по фінансуванню розбудови річкової інфраструктури. І ми сподіваємося, що до кінця цього року або на початку наступного ми вже будемо готові підписати таку угоду про фінансування, яка
фактично дозволить знизити ті вузькі місця, які в нас на сьогоднішній день є. Звичайно, це не тільки шлюзи, це ще дефіцит річкового флоту, необхідність днопоглиблення і так далі. Тут ми теж працюємо дуже плідно з нашими експертами ЄС, які надають нам допомогу і готові надавати. І навіть Європейський інвестиційний банк, Європейський банк реконструкції і розвитку готові бути з нами в діалозі щодо можливості співпраці з бізнесом і з державою, і для суднобудування, і для розбудови річкової інфраструктури. Тому дійсно прийняття цього законопроекту дуже сильно підштовхнуло всі ці процеси, і ми сподіваємося, що в 2022 році це вже буде видно не тільки на папері. Як вже було зазначено, що дійсно проектна потужність наших шлюзів є 60 мільйонів тонн, хоча перевозиться менше, ніж одна третина від цього обсягу, і фактично це означає, що в нас ще є обсяг 50 мільйонів тонн, які ми можемо перевантажити з доріг на наші річки. Чому це важливо? Ну, на це є багато причин. Перш за все, звичайно, якщо ознайомитися з новою транспортною стратегією ЄС, яка була оприлюднена в листопаді-грудні минулого року, вона дуже чітко ставить в пріоритет зелену угоду Європейського Союзу «Green Deal». І там чорним по білому всюди зазначено, що має бути переорієнтація руху вантажів із доріг на більш екологічні види транспорту. Такими видами транспорту може бути або електрифікований залізничний транспорт, або, відповідно, водний транспорт, внутрішні водні шляхи або морські. Таким чином, ми намагаємося максимально скоординувати наші зусилля із тою новою політикою, яка проводить ЄС, тому що ми хочемо, щоб наші компанії в різних видах транспорту також мали доступ до ринку ЄС, до шляхів водних і не тільки водних ЄС, і були повноцінними партнерами. На наступному слайді, можливо, ви побачите, що в нас передбачено ще максимальне збільшення навігаційного періоду, яке має дуже розвинути бізнес. І вузьким місцем ми вважаємо залучення муніципалітетів до розвитку портових логічних хабів. Ми дійсно сподіваємося, що органи місцевого самоврядування будуть тісніше співпрацювати і з бізнесом, і з урядом в цьому напрямку, тому що від них дуже багато залежить. Отож, імплементація зеленої угоди в нас означає, як ви бачите тут, що дві баржі плюс один буксир – це дорівнює 250 вантажівок з зерном. Дуже легко порахувати, і наші європейські експерти порахували, що 1 мільйон тонн вантажів, перевезений річкою, знятий, наприклад, з доріг, заощаджує приблизно 1 мільярд гривень на ремонт і експлуатацію таких доріг протягом 4 років. Це насправді дуже багато грошей, тому що це означає, що гроші, які використовуються на дороги, будуть іти на те, щоб підтримувати їх в належному транспортно-експлуатаційному стані, розвантажить їх від знищення і зменшить викиди СО2, тому що викиди СО2 від вантажівок, вони є дуже значними, і транспортна політика ЄС на сьогоднішній день говорить, що переміщення пасажирів і вантажів протягом, по-моєму, 300 кілометрів від основних міст має бути до 2040 року з нульовими викидами. Тому, звичайно, ми теж намагаємося переорієнтувати нашу політику таким чином, щоб переходити на зелений транспорт, і водний транспорт є одним із таких видів транспорту, який є пріоритетним і для ЄС, і, звичайно, для нас, як для країни, яка підписала угоду про асоціацію. Що хочу сказати ще, крім того всього, в нас зареєстрований урядовий законопроект про мультимодальні перевезення.
перевезення. Розвиток мультимодальних перевезень є дуже важливим. Перш за все, цей законопроект є рамковий. На його підтримку ми вже розробили ще один законопроект, який вже буде більш імплементаційний. Цей законопроект про мультимодальні перевезення, він визначає, що таке мультимодальне перевезення, тобто да, перевезення різними видами транспорту. Врегульовує поняття, хто такий оператор мультимодального перевезення, встановлює єдиний документ для перевезення різними видами транспорту. Тобто, умовно кажучи, з Литви може виїхати вантаж, який прибуде до Індії десь там за одним єдиним документом, з єдиним оператором. Це все спрощує і митні, і всякі інші формальності має спрощувати, і, звичайно, має забезпечити основний сервіс держави, тому що держава на сьогоднішній день в багатьох країнах має забезпечити функцію мобільності. А якщо ми говоримо, власне, про транспорт, це мобільність пасажирів і вантажів. Бо час є гроші, і, відповідно, якісний і швидкий сервіс, мобільність пересування – це є основна сучасна функція держави, а не тільки підтримка самої інфраструктури як такої. Ця інфраструктура має забезпечувати таку мобільність. Тому мультимодальні перевезення – це і контейнерні перевезення, і контейнерні перевезення, які в нас ще недостатньо розвинуті і мають дуже великий потенціал, тому що контейнер – це є універсальна упаковка, яку можна зняти з одного виду транспорту, переставити на інший, заощаджує час, гроші і так далі. Все це врегульовано в нашому новому проєкту закону про мультимодальні перевезення, який вже зареєстрований в Верховній Раді, сподіваємось, вже буде винесений в зал незабаром. Ми дуже вдячні, що комітети євроінтеграційний і транспортний, наш профільний комітет, підтримали цей законопроект. І наостанок хочу сказати, що за допомогою експертів ЄС, які співпрацюють з нашим Міністерством інфраструктури, у нас зараз розробляється транспортна модель, яка, власне, буде в такому макрорежимі допомагати нам моделювати, як ті чи інші інвестиції вплинуть на вантажу і пасажиропотоки, де будуть потребуватися інші інвестиції, де будуть в нас виникати можливі в перспективі вузькі місця, які необхідно усувати. І, власне, за допомогою цієї транспортної моделі ми будемо прораховувати, чи необхідно нам інвестувати в нові шлюзи, тому що є такі підходи, є такі ідеї, які треба прораховувати, як розвиток мультимодальних перевезень і будівництво логістичних мультимодальних терміналів необхідно розвивати. Звичайно, що це припортова, морська припортова, річкова припортова інфраструктура. Інфраструктура мультимодальних перевезень таких хабів має розвиватися і в інших прикордонних зонах – Польща, Угорщина і так далі. Це все має бути зручно, комфортно транспортуватися в річкові або морські порти і рухатися далі, тому що в нас дуже розвинута торгівля і не тільки з Туреччиною, як з основним нашим партнером, а експорт і імпорт йдуть в дуже далекі країни. Тому на тому я, напевно, буду передавати слово нашим колегам, які в деталях це розкажуть. І зі свого боку ще раз хочу подякувати всім за плідну співпрацю. Дякую. Дякую, пані Наталя. Ви підняли важливе питання підтримки українських ініціатив іноземними партнерами. Ми говоримо про велику підтримку Європейського Союзу, та ми говоримо про велику підтримку з боку міжнародних фінансових організацій. Ми маємо дуже плідну співпрацю з групою Світового банку, зокрема з Міжнародною фінансовою корпорацією, стосовно залізничних інвестиційних проєктів, дорожніх інвестиційних проєктів та success-сторі у морських портах України. Пане Джейсон, питання до вас. Чи бачите ви перспективи залучення міжнародних іноземних інвестицій у сферу внутрішнього водного транспорту? Як ви відноситесь до того, до нашої реформи, до її бачення та до її такого початку? Джейсоне?
Дякую. Дякую конференції, організаторам за можливість бути з вами, принаймні в цьому віртуальному форматі. Якщо говорити про ваше конкретне запитання, чи є можливість, щоб були інвестиції приватного сектору в водний транспорт, відповідь дійсно так. Ми цю дискусію вели, і ми мали дуже багато досягнень законодавчих. Це включає прийняття цього закону про транспорт у грудні, також до того був закон про концесії, і це задає такі рамки для великих інфраструктурних проєктів, які мобілізують участь приватного сектору. Так, дуже кажу знову так. Ми можемо сказати, що є великий успіх в залученні іноземних інвестицій для того, щоб покращити не тільки інфраструктуру портів, але також і ті проекти, які ми обговорюємо, чи стосовно портів, чи доріг. Таким чином Україна стає більш конкурентною, і вона більш інтегрується з іншими країнами. Також покращення логістики, яким чином сільськогосподарську продукцію легше експортувати до Євросоюзу. Також від Наталі ми чули дуже сильний меседж стосовно того, щоб забезпечити те, що інфраструктурні проєкти є такими сталими. Також ми будемо також брати участь в проєктах, пов'язаних з дорогами, і це дуже критично для того, щоб досягти всіх цілей, поставлених перед Україною в зв'язку з покращенням клімату. Також законодавство, про яке ви казали, яке має бути прийнято в 2022 році, дуже важливе. Я бачив багато експертів, які в партнерстві працюють з швейцарським урядом. Подивіться, які є додаткові якісь і законодавчі, і регуляторні перепони, що може обмежувати інвестиції з приватного сектору. І коли ми проведемо таку аналітичну роботу, ми подолаємо ці виклики і більше реалізуємо приватних проєктів в сфері транспорту. Багато більше ідей, звичайно, приходить із державного сектору, і такі наші фінансові партнери, як ЄБРР, Світовий банк, вони будуть допомагати підтримувати ініціативу державного сектору, особливо те, що стосується ключової інфраструктури. Дуже багато можливостей є. І якщо говорити і про термінали контейнерні, ми говоримо також і про цю мультимодальну систему. Яким чином краще інтегрувати водні шляхи з залізнодорожним транспортом, просто з автомобільними шляхами. І тому більше потрібно розробити вторинного законодавства, але також я думаю, що ті успіхи, які ми будемо мати в цьому секторі, ці ініціативи приватного сектору, наші гарні клієнти «Нептун» та інші, ми бачимо, як вони є дуже активними в цьому. І тому я думаю, що ми є і гарним партнером і уряду, і для приватного сектору, і бажаємо успіхів. Як ми бачимо, немає перешкод для розвитку річкових перевезень. У нас є законодавча база, а в нас є бажання бізнесу, і в нас є можливості та наміри фінансових, міжнародних фінансових організацій підтримувати всі наші ініціативи. Пане Джейсоне, дякую. І сподіваюся, що найближчим часом ми з вами та спільно з бізнесом виробимо єдину позицію, яку ми зможемо запропонувати для внутрішнього водного транспорту, зважаючи на наш позитивний попередній досвід роботи. Дякую. Але коли ми кажемо, ми проговорили про річку, ми проговорили про закон, а що треба, щоб здійснювати перевезення внутрішніми водними шляхами?
Необхідні, перш за все, габарити суднового ходу. На даний час підтриманням габаритів суднового ходу, власне, днопоглибленням, займається адміністрація морських портів України. Пане Олександре Голодницький, ви відповідальні за цей дуже тяжкий шматок роботи. Яка проблематика, з чим ви стикнулися, коли 2 роки потому вам було передано ці функції? Який стан технічного флоту? Та коли, в якому році ви плануєте здійснювати, як ви вважаєте, необхідно буде здійснювати наступну масштабну кампанію з днопоглиблення на річці Дніпро? Дякую, пані Ірино, за запитання. Дійсно, хочу сказати, що адміністрація морських портів має певний функціонал на річках. Дуже радію тому, що прийнятий закон, який дасть безумовний позитивний поштовх. Дуже радію за розвиток річок України. З 2013 року, якщо обчислювати з моменту створення адміністрації морських портів України, єдина функція, яка була в АМПУ, це річкова інформаційна служба, яка була створена, до речі, державним підприємством «Дельта Лоцман» в 2012 році. До теперішнього часу підтримується, розвивається у сучасному стані, але на найближчі роки це повинен бути додатковий розвиток, відповідно директив ЄКОН щодо покриття УКХ зв'язком. 100% річки зараз близько 88%, та ділянка річки Дніпро від Києва до Білорусі. З 2018 року до державного підприємства «Адміністрація морських портів України» передано функцію тралення дноочисних робіт та днопоглиблювальних робіт. З цією функцією від державного підприємства «Укрводшлях» було передано майно, це 26 одиниць днопоглиблювального трального флоту, з яких лише 2 були у робочому експлуатаційному стані. На теперішній час 14 одиниць відремонтовано, отримали документи реєстру і розпочали днопоглиблення, зокрема, річки Дніпро, а також акваторії морських портів, де, відповідно до класу, це можливо. За 19-20 роки виконано днопоглиблювальних робіт в обсязі 1,2 мільйони кубічних метрів. Доведено габарити річки Дніпро до 3,65 метрів глибини. До речі, на жаль, через фінансовий стан ДП «Укрводшлях» з 2014 року підтримка річки Дніпро взагалі не відбувалась. 19-го, 20-го і в 21-му році роботи здійснювалися. У 2021 році, поки не набрав чинності закон, ця функція, це питання буде вирішуватися адміністрацією морських портів України. Адміністрація морських портів України готова до передачі функціоналу як днопоглиблення і утримання водних шляхів наших річок до передачі річкової інформаційної служби. Відповідне майно, плавзасоби, система, програмне забезпечення знаходиться у працездатному стані. Габарити річки Дніпро, габарити річки Дунай знаходяться максимально приближені до паспортних характеристик. Ну і вважаю, що питання поглиблення до 3,65 каменної гряди – це вже буде вирішено у майбутньому. Хочу сказати, що зараз АМПУ готує зміни
одразу по двом напрямкам і до наказу так званого 316 щодо порядку цільового використання коштів портових зборів та порядку стягнення, імплементуючи норму закону України про ВВТ, а паралельно все ж таки намагаючи спільно з Міністерством інфраструктури, з бізнесом вийти на компромісні, конструктивні законні рішення щодо методики розмірів ставок портових зборів і теж порядку справляння і порядку цільового використання. Зокрема, в останній редакції зафіксована норма, що ці функції, ці витрати будуть враховуватися в портових зборах до того часу, поки не буде, не набере чинності закон про ВВТ, або не розпочнеться фінансування відповідного державного бюджету. Пане Олександре, скажіть, а скільки протягом, наприклад, минулого року було витрачено коштів на проведення днопоглиблення на річці Дніпро? Орієнтовний порядок цифр. На річку Дніпро було витрачено близько 16 мільйонів гривень, якщо говорячи без ПДВ. У 2020 році ми започаткували вже виконання днопоглиблювальних робіт власним флотом, і це оптимізувало витрати на 25-30% залежно від відповідної ділянки днопоглиблення. У 2019 році було витрачено 51 мільйон, але 2019 рік це 850 тисяч кубометрів, 20-й рік 350 тисяч кубометрів. Ну і окремо було завдання перед ДМПУ щодо поглиблення річки Прип'ять, саме судноплавного шляху, це теж 130 тисяч кубометрів і доведення до судноплавних характеристик з глибинами 1,6 метра. І можна наостанок все ж таки хочу нагадати і собі, і усім, що в 2014 році, обговорюючи з великою вітчизняною аграрною компанією, яка користувалась вже на той час баржею, буксирним складом, і вирішуючи питання мирової угоди щодо портових зборів, АМПУ було ініціатором пільги щодо канального збору для суден з осадкою, максимальною осадкою до 4 метри. І це було точно перший приклад того і перший мотивація того, щоб з автомобільного транспорту ми і бізнес пересаджувався на річковий морський транспорт. Ну і в 2015 році ці зміни були в 316 наказ імплементовані. Дякую. Ви бачите, що всі ініціативи стосовно переорієнтації вантажів з автомобільних доріг на річку, на водні шляхи та в тому числі надання відповідних пільг по портовим зборам для суден, які здійснюють перевезення внутрішніми водними шляхами, вже реалізовано в Законі України про внутрішні водні шляхи. Ви зазначили про одне поглиблення на річці Прип'ять, і в нас є, не можна не згадати про екологію асоціативно. В нас є питання з сайту, напевно, питання до пані Наталі Форсюк. Чи враховані вимоги екологічної безпеки річкових перевезень? Забруднення річок як джерел питної води тощо. Це мова оригіналу. Власне, людина, яка за нами зараз. Дякую стежить. За запитання. Дійсно, питання екології є надзвичайно важливим, і без екологічної оцінки ніякі роботи не можуть проводитися, в тому числі і щодо річки Прип'ять і так далі, там верхньої частини Дніпра. Проводилися всі необхідні аналізи, і навіть нашим іноземним колегам
ми свої міжнародні обіцянки давали за умови позитивної екологічної експертизи. Тому це обов'язкова вимога, і ми її обов'язково дотримуємося. І так само є вимога Європейського інвестиційного банку, що екологічний компонент в разі їх фінансування має бути обов'язковим, тобто наявність позитивної екологічної оцінки. Дякую, пані Наталь. Ми говоримо про те, що в нас все готово для перевезень, для їх зростання. В нас розпочато велику масштабну реформу. І серед нас, серед спікерів, пан Василь Шевченко, який дуже тривалий час працював очільником Міністерства інфраструктури. Пане Василю, скажіть, будь ласка, два запитання. Що стримувало тривалий час здійснення такої реформи, на вашу думку? І як ви оцінюєте її з точки зору сьогодення? Дякую. Шановні друзі, я хотів би звернути увагу на те, що ми сьогодні дискутуємо вже достатньо серйозні реформи в галузі будівництва доріг, реорганізації «Укрзалізниці», яка в принципі вже розділяється на три господарюючі компанії. І морегосподарський комплекс на сьогоднішній день представлений таким важливим і актуальним законопроектом якраз про внутрішній водний транспорт. Коли ми його ініціювали 10 років назад, він називався про внутрішні водні шляхи. Тобто зараз внутрішні водні шляхи ввійшли у склад того напрямку, на який здійснює свій вплив цей закон. Що стосується безпосередньо таких можливостей розвитку? По-перше, закон тільки підписаний, дійсно, тут колеги підказували, що там багато є питань, які є неврегульовані. Це питання, які там стосуються введення так званої Національної комісії регулювання транспорту. Це питання невизначення, який орган буде проводити розслідування, як буде формуватися фонд і тому подібне. Тобто, як перший крок, то, звичайно, це дуже гарний закон. І, до речі, вся команда, що тут присутня, якраз презентує. Тому наступний рік ми можемо вже обговорювати, що було за рік зроблено безпосередньо з приводу реалізації цього законопроекту. Але в той же час я хотів сказати, що в галузі транспорту, до речі, один із найнижчих показників імплементації європейських резолюцій за результатами угоди Україна-ЄС. Тобто це, за словами міністра, це 34% всього. І от законопроект в даний, він якраз врегульовує 5, якщо я не помиляюсь, із відповідних резолюцій. Тому я думаю, що цю перспективу ми з вами бачимо за результатами того, що все-таки на сьогоднішній день річковий транспорт працює, але навантаження на нього і переорієнтація буде відбуватися ефективно, виключно після врегулювання ось таких от додаткових законів, регулювання підзаконних актів і активної роботи тої ж автотранспортної інспекції. Тому що, ви розумієте, на сьогоднішній день перевізники, які забезпечують будівництво доріг, які забезпечують перевезення зерна в порти, вони освоїли перевезення це автомобільними шляхами, успішно перевозять, успішно їх знищують, і будівельники знову їх будують. Тому для того, щоб примусити їх перейти на річковий транспорт, сформувати нові транспортні засоби чи новий вид доставки, для цього треба там комплекс заходів у межах якраз напрямку інфраструктури. В той же час якраз на попередній панелі ми слухали про можливості залізниці. Залізниця також переорієнтовується на нові пропозиції про перевезення. Тобто ринок буде боротися за вказаний напрямок. І відповідно кошти, які будуть фінансуватися в галузь,
яка, ну, на жаль, довгі роки не фінансувалася, проводилася більше шляхом утримання, ну, необхідно буде чітко розраховувати, і від цього буде залежати, знову ж таки, робота тих уповноважених підприємств, які будуть виконувати деякі функції, і безпосередньо, як вони будуть задіяні у відповідному перевезенні вантажів. Що стосується також важливої складової, це те, що я питав модератора ще вчора, це надзвичайно важливе питання, що внутрішні водні шляхи України стали відкритими. Ясно, що вони обмежені все-таки угодою, ну, або Кодексом морського торговельного судноплавства України, або все ж таки міжнародними угодами України. І виходячи з того, що наші європейські колеги, наші великі партнери, і великі наші друзі у реалізації цього проєкту, то ми якраз і передбачаємо, що таким чином і європейський флот зможе приймати активну участь, тому що на початковому етапі якраз відповідно транспортних засобів буде не вистачати, і зараз не вистачає. Або це не вже потім буде стимулювати і будівництво, що також є важливою складовою будівництва якраз українського транспортного флоту, річкового флоту. Ну і знову ж таки, питання, які потребують врегулювання, це, ви знаєте, скандали, які відбувалися в морській галузі, це питання щодо наглядових функцій, тобто хто буде здійснювати нагляд, яким чином це буде відбуватися, тому що неефективність нагляду, наприклад, в галузі морського транспорту, вона призводить до так званих протистоянь різнобачень, коли, ну, ми запрошуємо, наприклад, міжнародну організацію ІМО, а потім довгі роки ми вимушені виправляти помилки, які ми могли не допустити з самого початку. Тобто, і знову ж таки, це відображається на можливих майбутніх працевлаштуваннях українських моряків, тому що в залежності від того, як країна забезпечує як роботу законодавчо морського транспорту України, морегосподарського комплексу України, так і річкового транспорту. Тому я думаю, що найближчим часом ми побачимо, як воно буде функціонувати, тому що час не терпить. Я думаю, на протязі короткого терміну часу якраз відповідальні тут заступники міністрів забезпечать прийняття відповідних внутрішніх документів. І маю надію, що на наступній панелі ми будемо обговорювати про уже досягнуті успіхи в наступному році. Дякую. Дякую, пане Василе. Ви підняли дуже важливі питання стосовно утворення НКРТ, стосовно утворення єдиного органу з розслідування аварійних подій на транспорті та інші питання, які потребують дуже тяжкої, кропіткої роботи. Іншим лейтмотивом нашої сьогоднішньої дискусії виступає євроінтеграція і відповідність тих напрацювань, які здійснює міністерство, європейським вимогам. Наші бажання країни, вони висвітлені в угоді про асоціацію. Країна взяла на себе відповідні зобов'язання щодо імплементації ряду регламентів та директив Європейського Союзу, зокрема в частині внутрішнього водного транспорту. Як зазначена пані заступниця міністра, зараз має на виконання закону мають бути розроблені майже 70 підзаконних нормативно-правових актів. Додам, з них 20 є суто євроінтеграційними. Пан Едвін Лок, керівник проєкту європейської технічної допомоги, разом зі своїми колегами дуже активно брав участь і, відверто кажучи, допомагав у написанні відповідних положень українського законодавства з урахуванням світової практики. Пане Едвін, як ви оцінюєте відповідність нормативно-правової бази зараз, зокрема закону про внутрішній водний транспорт, зобов'язанням України, передбаченим в угоді про асоціацію?
Thank you, Irina, for дуже дякую. Once again, I want also to come back on майже не чути, не чути, не чути, на жаль, переклад неможливий. Минулого року було велике досягнення в транспортному секторі, і таким чином ми створили систему для використання річкової системи. І також всі директиви, які стосуються річкового транспорту, розглядалися, і, як вже сказала заступник міністра інфраструктури, і також разом з агенцією з водних шляхів, ми працюємо над деталями цих директив Євросоюзу і також над українським вторинним законодавством. І це все робиться під також за допомогою пані Форсюки. Минулого року дуже багато прогресу було зроблено, але ще багато потрібно зробити, особливо те, що стосується директив, які визначають технічні стандарти суден, професійні кваліфікаційні вимоги щодо команд річкового транспорту. Також я хочу сказати, що Євросоюз буде продовжувати підтримувати реформи сектору річкового транспорту в Україні. Дякую, пане Едвіне. Ми скоро будемо закінчувати. І наостанок в мене одне єдине питання, але для всіх спікерів, всіх учасників сьогоднішньої дискусії. Які найважливіші наступний крок, на вашу особисту думку, є необхідним для проведення, для закінчення успішної реформи внутрішніх водних шляхів та розвитку внутрішніх водних шляхів? Пані Наталі. Одного кроку замало. Один найголовніший, на вашу думку. Я думаю, і ми таким чином складемо відповідну картину. Прийняти 70 НПА і відремонтувати шлюзи. Дякую. Пане Олександре. Створити підприємство, вірну модель. Та призначити ефективного керівника. Дякую. Пане Василе. Ну, я думаю, що одним кроком тут не обійтись. Тут потрібна титанічна воля тих, хто супроводжує проєкт. І тільки тоді, у короткому періоді часу, це буде можливо. Ольга, що для бізнесу? Ну, я тут вкрай необхідне, одне єдине. Я тут скажу, оскільки вже сказали про прийняття нормативно-правових актів і створення ефективного держпідприємства, то я хочу сказати, що ми не маємо забувати про вітчизняне суднобудівництво, тому я би сказала, що наступний крок – це прийняття змін до податкового та митного кодексів і запровадження пільгових режимів для ввезення обладнання для будівництва тут, на заводах України, барж, баржебоксирних складів, оскільки це є надзвичайно важливим і мультиплікаційним ефектом це дасть розвиток в цілому економіки держави. Дякую. Ольга, і пане Едвін, з вашої точки зору, з точки зору європейського експерта. Ну, в принципі, ми говоримо про потенціал щодо збільшення річкового транспорту. Це вже є, але дуже важливо, що і державний, і приватний сектор, щоб вони об'єднали свої зусилля для того, щоб реалізувати цей потенціал. Дуже важливо, щоб не тільки державний сектор тут щось робив разом із приватним сектором. Проговорили про розвиток внутрішнього водного транспорту. Можна сказати, що внутрішній водний транспорт – це не тільки про перевезення, це про безпеку, це про екологічність, це про фінанси, це про людей і це про розвиток. Роботи у нас дуже багато. Зміни не відбуваються миттєво, тому працюємо далі. Всім дякую. Дякую всім.